Надзвичайно плідним став березень для вихованок Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи Михайла Геразіча Маміашвілі, футболіста команди «Вікторія». Достатньо сказати, що дівчата 2001-2002 років народження вперше в історії конотопського футболу стали чемпіонами України. Про початок цих змагань ми вже розповідали в одній з минулих передач. Сім кращих команд нашої держави розіграли медалі за оригінальною схемою. Спочатку пройшов одноколовий турнір, а за його підсумками квартет кращих команд розіграв медалі. Перші чотири гри вихованки Олени Куліш зіграли раніше і створили собі непогану перспективу на здобуття призового місця. Вирішальні зустрічі відбулися в місті Гребінка Полтавської області. Наші землячки блискуче закінчили груповий турнір. Вони здобули перемоги над командами Полтави 10-2 та Одеси 4-2 і впевнено посіли перше місце. Це дало їм змогу у півфіналі грати з четвертою командою турніру – дівчатами з міста Черкаси. Перемога 4-1 вивела Вікторію до фіналу. Тут суперниками нашої команди стала команда міста Славутич. У блискучому стилі наші дівчата здобули перемогу 7-3 і вперше стали чемпіонками України. За словами наставника Вікторії Олени Куліш, перемога прийшла завдяки напруженій праці на тренуваннях. Готуючись до турніру, дівчата щоденні тренування сприймали як належне і результат не забарився. Вже під час турніру гравці продемонстрували високий командний дух, взаємодопомогу, що у поєднанні з належною тактико-технічною підготовкою принесло чемпіонське звання. Залишається лише додати, що кращим гравцем турніру була визнана Анастасія Мажара, а кращим гравцем нашої команди визнали Карину Поволоцьку. Обидві навчаються у спеціалізованій школі номер 3 нашого міста. Спочивати на лаврах гравцям Вікторії не довелося. На них чекали змагання за програмою спартакіади школярів області. У групі міст обласного підпорядкування змагалися 4 команди за олімпійською схемою. У півфіналі Вікторія з рахунком 3-1 здолала своїх південних сусідів з міста Ромни, а у фінальній грі зустрілася з ровесницями з обласного центру. За словами Олени Куліш, команда Сум вражала фізичною підготовкою. Практично всю зиму гравці тренувались на відкритому повітрі. Суперницям наші дівчата протиставили командний дух і взаємодопомогу, відчуття партнера. Гра видалась дуже напруженою, проте Вікторія довела свою перевагу, закінчивши гру з рахунком 2-1. І ще в одних змаганнях взяла участь Вікторія у березні. Мова йде про першість України серед команд фізкультурно-спортивного товариства «Колос». В Сумах наші дівчата захищали честь області, взявши участь у зональному турнірі, невимушено перемігши суперниць Полтавщини, команду міста Гадяч з рахунком 11-1. Тепер на наших дівчат чекають фінальні змагання. І наостанок традиційна добірка вражень гравців Вікторії. Ми здобули перше місце. Ця победа нам вдалася дуже важко, але завдяки зусиллям, завдяки тренувалкам і завдяки тому, що тренер додав стільки зусиль і допомогла нам емоціонально підготуватися до цього. Тому у нас була гра перша з Ромнами. Це завжди був наш суперник, який підготувався до цього, і вона добулася нам дуже тяжко, але ми все одно з счетом 3-1 виграли цю гру, і нас тренер дуже похвалився цю гру. Важка була гра, але все-таки ми оказалися сильнішими. Гра з містами Сумами нам далася також важко. Це була гра за перше-друге місце, але ми все ж показали кращу гру і здобули перше місце. Як ти думаєш, за рахунок чого ви перемогли? За рахунок тренувалкам. Якщо ми не будемо ходити на тренування, то ми нічого не здобудемо. А так, якщо ми трудимося і завдяки нашому тренеру. Вона нам завжди вважає тільки кращого і вона нам дала зусилля. І ми виграли. Ми виступили доволі таки непогано. Було дві команди. Це з Полтавської області та збірна Сумської області. Спочатку, з перших хвилин гри, було тяжко грати, але потім ми зібрали свою силу, ми були одною командою, і нам це допомогло перемогти. Ми виграли з рахунком 11-1. Ми тепер вийшли в фінал. Ну, спочатку у нашої команди було деяке хвилювання, як піде гра, який буде результат. Але потім команда зібралася і зосередились ми, і все-таки виграли. Як одна сім'я, ми відчували підтримку один одного. Ну, дівчата сподівалися, вірили в те, що я допоможу, те, що вони мені допоможуть, і ми виграли. В першому етапі ми вибороли путівку до фіналу. Фінальну гру ми зіграли з командою «Олімп».
з міста Славутича, яку виграли з рахунком 7-3. Ця фінальна гра була для нас дуже важлива. Ми зібралися силами та перемогли і зайняли перше місце по чемпіонаті України. І що вам допомогло перемогти? Нам допомогло тренувати. Мені запам'яталась найбільше гра зі Славутичем команди «Олімп». Це була найважливіша гра. Вона вирішувала, хто стане чемпіоном, а хто призером. Наш тренер каже, що вратар півкоманди. І я дуже старалася допомогти команді бути надійним вратарем. Як ти вважаєш, що вислів тренера ти виправдала, що вратар половина команди, чи ні? Так, я дуже старалася. Весняні канікули традиційно позначені в спортивному календарі низкою футбольних турнірів під назвою «Конотопська весна-2016». Минулими вихідними на стадіоні «Локомотив» зібралися 8 команд, складених з гравців 2007 року народження. На першому етапі турніру вони були поділені на дві групи, в кожній з яких йшли змагання в одне коло. У групі А перша команда Конотопської ДЮСШ набрала 7 очок, ДЮСШ Кролевець – 6, ДЮСШ Саменівка Чернігівської області – 3, ДЮСШ Глухів закінчили змагання з одним набраним очком. У групі Б максимального результату 9 очок з 9 можливих досягла команда ДЮСШ Бахмач, 6 в активі конотопського Шахтаря, 3 очки набрала друга команда конотопської ДЮСШ, жодної не вдалося набрати юним аматорам шкіряного м'яча комплексної дитячої юнацької спортивної школи номер 22 з міста Київ. У півфіналі команда Кролевця з мінімальною перевагою 1-0 переграла ровесників з міста Бахмач, а конотопське дербі між дитячою юнацькою спортивною школою та Шахтарем залишилось без забитих м'ячів. Лише в серії пенальті перемогу здобув Шахтар. У грі за третє місце господарі переграли сусідів з Бахмача з рахунком 2-1, а у вирішальному поєдинку Шахтар переміг кролевецьку команду 3-1. Залишається лише додати, що кращими гравцями конотопських команд визнані Станіслав Шалемін, Андрій Кабзар та Кирило Панченко. Готували команди господарів до змагань тренери-викладачі конотопської ДЮСШ Михайло Геразіча Мам'яшвілі, Олександр Нора та Олег Саваченко. Далі пряма мова учасників турніру. Всі команди грали добре. Нам більше понравилась команда «Бахмач». Вона боролась, гарно грала. Ну, в следующий раз ми постараємося зайняти перше місце. Третє теж добре, але краще перше. Мені сподобалось. Але ми зайняли всього третє місце. Я вважав, що ми займемо тільки друге місце, ну і третє добре. А як ти думаєш, чого для першого не вистачило? Настрій для ігри. Мені подобалась команда «Бахмач». Вона боролася за перше місце, вона старалася. І нам дуже не повезло, і ми зайняли третє місце. А в своїй команді тобі хто сподобався найбільше? Мені Ілля. Чим? Він хорошо грав. В Кобзарі Андрій. Поздравляю. Ми хлопаємо, родичі. От, кращим гравцем Шальомін Олександр. Thank you.